Rusия Женке Сибирдеке Росгвардия хадимлері Суриеде олған арбилеріні кечере. Шымды ешгалжелер Украин ордосының Донбасста олған қаршылығына сындырмаға істей. Баштапның малюматына көре ешгалжелер Бутунлей Донецк вилиетіні запт етмеге істей. Шымды есе Бахмут, Сибирск ве Авдеевка тарафына илерілемеге тұрышалар. Рашистлер МРБ әмді цивил объектлеріні ұжым етмеге девам ете. Олар артиллерия тіртібатлары, авиация ве ракета ұжымлеріні керчеклештіре. Keçenleri tızılgen 3. Armiya korpusundan da çok fayda yok. Anda idareciler arbiler esas güçlerini ise içkici ve apsiller teşkil etti. Застаріле і непридатне до використання озброєння та військова техніка, самовільне залишення позицій та відмови від виконання бойових завдань особовим складом, вживання алкогольних напоїв, систематичні порушення військової дисципліни є основними причинами деморалізації військовослужбовців підрозділів зазначеного з'єднання противника. У місті Твер через відсутність викладацького складу та технічних спеціалістів, які залучені до війни в Україні, у військовій академії повітряно-космічної оборони призупинено навчання на окремих курсах. Rusiyeliler işgal etilgen Kırım'da qaza neticesinde az miqdarda olğan MiG-31 uçağını gayip etdi. Bunar bilir hakkında yazgan Defense Express mecmuasının muariyeti tahmin etti. Keçken bazar ertesi kunu Belbek aviabazasında uçak Uçuf-Konov yolağından çıkıp uçurumga ketip patladı. Rusiya kaynaklarının talil etip mecmua muhbirleri bu MiG-31 uçağı ola biledi. O kinjal raketalarını taşı bile. Kırımda böyle uçaklar yerleştirilmesi hakkında Ukrayna'nın baş istihbaratı da haber etken edi. Uçakta olğan tek şturman uçağını terk etip olğan. Tecrübeli pilot elak olğan. O Tverdeki Khatilova aviabazasından tamamında kalibr raketalarını taşıgan MiG-31K uçakları yerleşedi. Rusiya ordusuna kanunsuz seferberlik Kırım-Tatar halkının soykırımı. Ukrayna prezidentinin Kırım'daki daimi temsilcisi Tamila Taşeva, Varşavada insan haklarına bağışlanıp geçirilgen konferensiya iştirakçılarının dikkatini işgal etilgen Kırım'da Rusiya ordusuna seferberlikinin akıbetlerini celp etti. Onun sözlerine göre 2014 senesi Rusiya mecburen öz pasportlarını bergen Ukrayna vatandaşları bu seferberlikке uğratıldı. Російська Федерація всіма способами намагається досягнути своєї мети, знищити кримських татар, знищити українських громадян і проводити такі собі геноцидні практики по відношенню до кримських татар, зокрема і українських громадян як політичної нації. За нашою інформацією, дійсно, це тисячі повісток, які були роздані нашим громадянам і, зокрема, кримським татарам. В перші ж дні, починаючи з 21 вересня, ми отримували інформацію безпосередньо з Криму, з різних населених пунктів, від кримськотатарських активістів здебільшого, що Російська Федерація таргетовано намагається мобілізувати кримських татар на війну. Türmege uğrap ya da öz devletine karşı cenkleşmek yerine Kırım Tatarlar işgal etilgen Kırım'ını terk etmege karar aldı dey. Taşıvanın sözlerine göre binlerce Kırım Tatar korantaları seferberlikten kaçınmak için Orta Asya devletleri tarafına yol ala. Ми бачимо по кількості запитів і по кількості черг, які стоять, і моніторингу самих великих популярних груп у Телеграмі щодо координації виїзду. Це тисячі дійсно осіб, в тому числі родин. Тільки я в своєму оточенні, серед родичів, друзів, напевно, що якщо взяти за 100% 10 людей, то 9 з них вони виїжджають. Це жахливо. Temsilcilikte mecburi seferberlikке uğray bilgenlerge çare olsa Yarımada ve Rusiya territoriyasını terk etmege çağıralar. Kırım'ını mecburi terk etkenler yakın vakitte azat etilgen Yarımadaga qaytıp olur dep aytalar.
Я би все ж таки радила виїхати, принаймні на деякий час. Я сподіваюся, що, як говорить генерал Буданов Кирил, вже до літа наступного року ми зможемо зайти на територію півострова. Звісно, що не буде теж просто, але контроль над територією Криму ми будемо повертати. Відповідно, вони зможуть повернутися і не здійснювати воєнних злочинів. Але якщо ви навіть і потрапили на війну, то раджу вам здаватися дійсно в полон українським військовим, або не чинити злочину, або чинити спротив навіть всередині лав Збройних сил Російської Федерації. Аман-аман 7 айлық айырлықтан соң Мариуполь гарнизонынан команданлары Қорантасы ве яқынларынан көріші болды. Сентябрьнан соңында Русия сірлігінден азат етілген Азов полкынан команданы Денис Прокопенко, оның муавины Святослав Паламар, деңіз пиядежілері 36-й бригаданын команданы Сергей Волынский, Олег Хоменко ве Денис Шылыга Түркияде президент Реджеп Тайып Эрдоғаннан кефалеті алтында болуна. Арбилер омыр арқадашлары, баллары ве аға қардашларынан көріші болды. Украина президенті офисі ел башчысы Андрей Ермак арбилеріні Украина қараманы унванынен хайырлап, Қараман йылдызларына берді. Всі прекрасно розуміють, що з нами повинно було статися. Тут є люди, які знають, що таке російські тортури та російський полон. І ця нагорода – це нагорода наших воїнів. Це нагорода нашого українського народу. І я дуже гордий з того, що я українець. Це найкрутіша нація на світі. І найкрутіша влада та найкрутіші військові. Те, що ми всі пишаємось вами, і я дуже щасливий, що з вами рідні, близькі. І дуже щасливий, що ви у нас такі є. І найголовніше, що ви не просто герої, а що ви у нас такі є живі герої. І це дуже важливо. Я дякую кожному із вас. І ми зробимо все, щоб забрати ваших близьких побратимів, які зараз в полоні. Ось, нема що додати. Пишаюсь, що ми живемо в одній країні і за неї разом боремось і точно переможемо. І вам цього бажаю від душі. Слава Україні! Героям слава!